Європейський Союз вважає указ про спрощену процедуру видачі російських паспортів громадянам ОРДЛО підривом суверенітету України. З такою заявою перед початком засідання Радбезу ООН виступили представники Німеччини, Франції, Польщі, Бельгії та Великої Британії. На самій Раді безпеки рішення російського президента Владимира Путіна розцінили як чергове порушення мінських домовленостей. Засідання пройшло вночі у Нью-Йорку. Його терміново скликали на прохання української сторони. Більшість дипломатів засудили черговий прояв агресії з боку Росії. Заявили, що Путін скористався перехідним положенням після виборів президента України. Москві пригадали і окупацію Криму, і переслідування кримських татар, і незаконне тримання під вартою українських моряків. Постійний представник України при ООН Володимир Єльченко закликав світову спільноту і надалі тиснути на Кремль санкціями. Тим часом його російський колега вже у звичній манері намагався спростувати усі закиди. Він заявив, Росія не нав'язує паспорти українцям, які проживають на тимчасово окупованих територіях, а просто спростила процедуру їх отримання. Після такої промови представник Німеччини навіть пожартував, що у росіян своя дипломатія, яку їм викладають у МГІМО. Во внутренние дела Украины мы не вмешиваемся и ползучей аннексией не занимаемся. Мы лишь даем возможность людям наконец-то кардинально решить жизненно важные для них проблемы. Потому что киевская власть эти проблемы решать отказывается, тем самым нарушая те самые Минские соглашения. А люди сами решат, воспользоваться им этим правом или нет. Це не що інше, як завуальована спроба Росії виправдати окупацію цих територій, вирвати їх з України і розчленувати мою країну. Це не що інше, як штучно створений привід для продовження відправки російських військ на схід України. Це не що інше, як спроба підірвати перспективу мирного врегулювання конфлікту на основі виконання Мінських угод. І, як підкреслив президент України, це ще одне втручання Росії у внутрішні справи незалежної держави.